Понад 700 учнів молодших класів усіх шкіл Херсона та передмість стали переможцями проєкту «Старанна дитина – успішна країна», який організував відомий благодійник, лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков спільно із управлінням освіти Херсонської міської ради. За умовами конкурсу діти мали проявити свою доброту вдома, на уроках або ж просто бути чемними хлопчиками і дівчатками. Найдобріші ж в подарунок отримали сучасні колонки – під символічною назвою «Добрики». Мені дуже хотілося, щоб ті діти, які відкрили себе по-новому, отримали якийсь подарунок. І от ми об'їжджали у першій, другій чверті прошлого року, і діти у нас на кінці грудня виграли оці колоночки «Добрики». Ми сьогодні приїхали поспілкуватися з батьками, з дітьми, на яких емоціях були батьки, працювали ли краще діти, відкрили ли вони в собі нові якісь таланти. І бачу, що акція дійсно спрацювала, тому що наші херсонські діти, вони стали кращі. Головне, що батьки побачили в своїх дітях якісь нові таланти, вони побачили, на що вони здатні. Від конкурсу позитивні враження отримали і дорослі, і діти. На перебій обіцяли, будуть чемними і надалі. Тож, аби настрій дітей був завжди гарний, і вони пам'ятали про ті щасливі миті, Юрій Рожков організував дітям яскраву фотосесію. Я отримав цю колонку за добрі поступки в школі, вдома і поза межами школи. Я робив, забирав племінника з саду, навчав племінника англійським словам. Я зрозумів, що краще треба бути добрим, і цього року я буду вести себе чемно. Та я люблю збирати конструктори, робити різні поділки, і люблю участвувати в конкурсах, і у мене вийшло. Я люблю слушать музыку, и мне очень нравятся всякие интересные музыкальные вещи, и поэтому мне захотелось поучаствовать. Я дуже добре вчилася, допомагала іншим дітям та старалася. Нам подарували колонки. Ми сюди приїхали на фотосесію. Я став переможцем, бо я допомагав вчителю по класу, витирав дошку, роздавав підручники, зошити і допомагав вдома своїм батькам. Поки хлопці та дівчата позують перед фотоапаратами, за ними уважно спостерігають їх вчителі і батьки. Зазначають, проведення таких проєктів дуже корисне, адже діти долучалися до нього із задоволенням. Акція стимулювала дітей більше проявляти чуйність, доброту. Стали діти добрішими як до себе, так і до оточуючих. Допомагали вдома старшим, бабусям, дідусям помагали. Не раз з Юрієм Рожковим зустрічалися в нашій школі, підтримується нашу школу. І в даному випадку мій дитина тоже поучаствовал в этом конкурсе и выиграл. Вы знаете, для детей это очень важно, потому что это детей стимулирует каким-то хорошим, будем говорить, поступкам, хорошим действиям, заниматься чем-то хорошим и прекрасным, будем говорить так. Головна мета освітнього проєкту – виховати розумну, свідому молодь, від якої і залежить успішна країна. Я хочу подякувати всім батькам Херсонщини, що вони долучилися до цієї акції і ділили час. Я знаю, що нам, батькам, не завжди вистачає часу, щоб своїм дітям діляти, але я думаю, що ми сьогодні закладемо в наших дітей, то ми будемо отримувати потім через 20 років. Тому що я вважаю, що кожен батько, кожна матуся має зобов'язання перед дітьми, щоб ми потім десь через 20 років не казали, що наша дитина не така, якою ми хотіли її бачити. Давайте сьогодні вділяти її часу, давайте сьогодні її навчати, давайте відкривати в ній ті таланти, в яких в них заклав Господь. У новому навчальному році проєкт обов'язково буде продовжуватись. І ще більше дітей продемонструють свої найкращі риси характеру та отримують звання найчемнішого учня школи.